Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю на каналі «Все по-домашньому». Сьогодні такий невеликий ролик хочу присвятити манго. В минулих відео я показувала розпаковку екзотичні продукти з АТБ. Купили ми манго. Воно коштувало 120 гривень плюс-мінус кілограм. Ну, там, звичайно, писало 12 гривень за 100 грам. І я вирішила дітям купити, так як колись куштувала цей фрукт, він мені надзвичайно сподобався. Такий солодкий, приємний смак, м'якоть, ніжна, м'яка, така, що тає. Ось ця кісточка мала би бути така, хто знає, як то кажуть, волохата, від неї, як то, що ниточки такі тягнуть їх. Приємно було їсти, ну мені подобалося. І ніжна, жовтувата м'якоть самого манго. Ось такий він був на вигляд, червоненький. Ну, ця частина, мабуть, трішечки зеленіша, да, зеленіша. Ось так. І що хочу сказати, можливо, це мені такий попався, але він не смачний, він кислий. Твердий і кісточка не така, як колись я пробувала. Тому, хто знаєте, вмієте вибирати, то якось будьте уважні і вибирайте. Можливо, м'яке, щоб воно було. Я брала воно тверденьке, така плотна, гарна шкірка була. Тому ось таку інформацію хотіла до вас донести. Якщо дешевше, не завжди воно вигідно купувати і смачно. Можливо, це моя така невдалий мій експеримент. Можливо, вам пощастить. Хто купував тепер манго, то, будь ласка, розкажіть ваш досвід. А також, як вибирати смачне спіле манго. Також собі придбала ось таку новеньку дощечку з фруктами. Добре, дякую за перегляд. Миру, добра, пока-пока.